Більше 10 тисяч законопроєктів було зареєстровано під час шостої сесії Верховної Ради. За результатами досліджень експертів, ця кількість побила рекорди попередніх років. Проте вони зазначають, із цієї кількості законопроєктів 33% не можуть бути прийнятими, адже у бюджеті держави банально не вистачає коштів. Велика кількість законопроєктів не означає, що депутати працюють продуктивно. Члени Комітету виборців України разом із журналістами підбили підсумки шостої сесії Верховної Ради. Ми називаємо ці показники рейтингом фінансового популізму, коли депутати пропонують законодавчі акти, які нереальні до виконання. Аби підвищити коефіцієнт корисної дії парламенту і уряду, за словами експертів, треба, аби вони знайшли між собою точки дотику. Саме тому треба розробити низку законопроєктів, які стосуються реалізації реформ. Окрім цього, зазначають експерти, на продуктивну роботу впливає також велика кількість відсутності депутатів під час голосування. Наші дослідження показують, що найбільш ефективними при відвідуваннях є чотири фракції парламенту. Перший – це «Народний фронт» – 85%, «Блок Петра Порошенка» – 84%, «Батьківщина» – 80%. І радикальна партія Олега Ляшка також 80%. Неявка на голосування – розповсюджене явище і серед лідерів фракцій. За період шостої сесії у Верховній Раді відбулося 2081 голосування. Тут з'явилися свої рекордсмени. Наприклад, лідер опозиційного блоку Юрій Бойко взяв участь лише у 2% голосувань у цьому році. Найбільше ж голосував лідер блоку Петра Порошенка Артур Герасимов.